Всім привіт! Ви на каналі Роман Заєць. І сьогодні буде огляд бензопили Мотор Січ, яка виробляється в Україні на одноіменному заводі в місті Запоріжжя. Хочу сказати, що ця бензопила позиціонується як професійна. Об'єм двигуна тут 70,6 см кубічних, потужність 3,8 кВт, це 5,1 кінських сили. Поставляється вона в такому картонному ящику. Тут ми бачимо модифікацію цієї бензопили MS-470. Хочу сказати, що Мотор Січ бензопили виробляла в багатьох різних модифікаціях, але в цілому вони не сильно відрізняються між собою. Вага ящика брутто 9,8 кг. Не путайте це з вагою бензопили. Це маса всього приладдя, інструментів, які тут лежать в комплекті з бензопилою. На цій стороні ящика написано термін зберігання 1 рік, що мене дуже здивувало. Пропоную почати цей огляд з комплектації бензопили, тому що жодна з сучасних бензопил не має такої широкої комплектації запасних частин і аксесуарів. І так, в комплект поставки з бензопилою входить шина власного виробництва, шина з робочою зоною 42,5 см, це такий нестандарт, зазвичай роблять або 40-ку, або 45, але по своєму досвіду використання я б собі поставив саме таку шину. Коли я працюю бензопилою, мені здається 40-ка мало, а 45-ка це забагато, тому по довжині шини я би сказав, що це оптимально для професійної пили. Ланцюг в комплекті йде фірми Штіль, оригінал, з характеристиками 36 RM, тобто 3/8, напівкруглий зуб, 1,6 товщина пазу. Також в комплекті йде зубчатий упор, чохол на шину, заточний напільник з направляючою, ручка до нього. Далі калібровочний шаблон для обмежувача ріжучого зуба, приспособа для того, щоб чистити пад з шини. Плоский напільник, запасні стопори, зірочки, привід маслонасоса запасний. Хочу сказати, що він тут не схожий на штілівський, схожий на хускварновський від 365-ї моделі старого зразку. Бачимо запасну прокладку циліндра, шнур стартера, отакий ключик на 10, скоріш за все, для того, щоб знати карбюратор. І бачимо собачки стартера запасні. Також маємо таку сумочку-органайзер досить високої якості. Лежить свічний ключ 13x19, плюс викрутка під шліц. Звичайна викрутка, скоріш за все, для регулювання карбюратора. І стопор поршня. Також ми тут бачимо інструкцію по експлуатації, адреси сервісних центрів, технічні характеристики, паспорт бензопили з відруки заповненими якимось даними, прізвище упаковщика, не знаю для чого це робиться. Можливо, якщо щось не вистачає в комплекті, щоб можна було знайти упаковщика і дати йому по шиї. З комплектацією розібралися, тепер поговоримо про дизайн бензопили. В своїх відео я рідко звертаю увагу на дизайн. По-перше, тому що дизайн – це не основне в бензопилах. По-друге, що зараз всі сучасні бензопили мають суперпривабливий дизайн. Це перше, на що звертають увагу маркетологи для того, щоб продати інструмент. Візьміть любу бензопилу, зараз Хускварна, Оліомак, Штіль, або навіть любу китайську, виглядають вони просто суперово, так як цукерки. Відразу, навіть з першого погляду, не знаючи її характеристики і якість, вже хочеться купити. Але тут з Мотор Січчю ситуація інша. Хочу сказати, що трошки попередні моделі, вони виглядали ще кострубатіше. Ця модель, скажімо так, вже трошки покращена, але все рівно ми бачимо ці гвинти під шліц, ці пробки старого зразку. Також ми бачимо нерівно наклеєні наклейки, інструкції, які заповнені від руки. Все це нагадує радянську техніку 80-х років. Тепер поговоримо про конструкцію цієї моделі. Хочу сказати, що створюючи цю модель, видно зразу, що конструктори Мотор Січ надихалися моделлю Штіль 044 AV. Ну, другими словами, скажу, що це майже точна копія
тільки всі деталі трошки відрізняються. І в цьому, напевне, головний мінус цієї бензопили. Тому що деталі унікальні, і ви, купляючи таку бензопилу, прив'язуєте себе до монополії одного заводу, де запчастини можуть бути, можуть не бути, можуть коштувати дорого, можуть бути неякісними. Тим самим хочу сказати, що сучасні копії на бензопили «Штіль» і «Хускварна» китайського виробництва, вони мають 100% ідентичність, і тому туди можна поставити як оригінал того «Штіля» або «Хускварни» деталь, або можна купити просто широченний вибір інших аналогічних виробників, які весь час є в наявності на будь-який бюджет. Взагалі, мені, як громадянину України, досить прикро і соромно, що конструктори такого заводу, скажімо так, «Штіль 044», він випускався ще на кінці 90-х років, і копіюючи цю модель, вони не зробили її краще. Вони зробили її тяжкішою, не внесли нічого такого, щоб покращувало цю модель. Ті ж китайці, вони копіюють набагато краще. І це завод, який займається виробництвом надскладних авіаційних двигунів та іншої досить точної складної техніки. Тепер поговоримо про самі елементи бензопили. Корпус стартеру зроблений з пластмаси. Оця ручка зроблена на кшталт штілівської. Тут всередині є допоміжна пружина, так би мовити, м'який старт. Кришка циліндра і кришка повітряного фільтру зроблені теж з пластмаси. Пробки такого старого зразку, так само як у штіля, управління бензопилою одноважільним типом. Якщо знімаємо кришку повітряного фільтру, то тут бачимо сам повітряний фільтр. Він з такого, навіть не зрозуміло на перший погляд, з якого матеріалу. Скоріш за все, це така дрібна металева сіточка. Спосіб кріплення повітряного фільтру мені не подобається. Краще б він мав автономне кріплення, а не кріпився оцією закруткою. Тут ми бачимо карбюратор з компенсатором, такий як на штілі 044, дуже схожий, але власного виробництва Motor Siege. Далі ми бачимо свічку Bosch. Ось так виглядає сапун бензобаку. Досить таки дивна система. Оця сам важіль управління. Кришка інерційного тормозу пластмасова. На ній є логотип заводу Motor Siege. Далі, зі сторони зірочки маємо металеву кришку. Ну, не металеву, алюмінієву. Формат гайок такий, як у штіль. Тобто вони ширші за китайські. Далі ми бачимо розбірну зірочку, причому сама привідна зірочка, вона не зовсім стандартна. Тут вона на 8 лучів, тобто збільшеного типу. Сам конфігурація розміщення зірочки і муфти щеплення точно таке, як на штілі. Рукоятка зроблена з металу і гумова для того, щоб не ковзалась. Тут ми бачимо такий вловлювач ланцюга професійного типу, збільшений зубчатий упор, амортизатори гумові, точно такі, як на штілі, і, власне, система антивібрації теж така, як на штілі. Тобто оцей бензобак з рукояткою, він відокремлений від двигуна. Принцип протидії двох мас. Циліндр має декомпресор. Глушник звичайного типу, і кріпиться він на 4 гвинта. Картер магнієвий з двох половинок. Це така дуже проста і надійна конструкція. Вага бензопили без шини і ціпа 6,7 кг. Якщо поставити рідну шину з ланцюгом, заправити бензо і масло в бак, то ми отримуємо 8,8 кг. Друзі, на цьому все. Це було перше знайомство з бензопилою запорізького заводу Motor Siege. І хочу сказати, що в наступному відео буде детальний тест-драйв, випробовування на практиці цієї бензопили, тому не забудьте підписатися на канал, бо буде цікаво.